Друзі, вітаю вас на нашому каналі, вітаю вас в черговому випуску відеоблогу з майстерні. Сьогодні в нас випуск тестування. Справа в тому, що минулої суботи в нас на стрільбищі проходив майстер-клас по чищенню зброї від українського дистриб'ютора від компанії Recoil. І хлопці з компанії Recoil демонстрували, як працюють їхні засоби, демонстрували їхню ефективність. І що мене більше всього зацікавило в ході цієї демонстрації, це твердження про те, що от такий засіб, сухе тефлонове мастило, полегшує роботу механізму рушниці. Я жартома запропонував представникам компанії Recoil зробити тест з застосуванням динамометру, тобто почистити рушницю з застосуванням цього засобу і зняти це все діло на відео. На мій подив вони погодилися, мене здивувало така впевненість у результаті, ну, однак погодилися, чому б мені не перевірити. Отже, я буду використовувати сухе тефлонове мастило Recoil і буду використовувати знежирювач Recoil. Спочатку наноситиму знежирювач, потім наноситиму на знежирну поверхню тефлонове мастило. Але для того, щоб цей експеримент вийшов результативним і показовим, я спочатку почищу рушницю свою звичайними засобами для чистки, які я використовую. Ну, останнім часом це в мене засіб CLP від Break Free, який я придбав в Arsenal 9.1.1. Він мені дуже подобається. Отже, спочатку я почищу рушницю своїм звичайним мастилом і перевірю зусилля заряджання набоїв в магазин рушниці, а також зусилля руху цівки рушниці разом з затвором. А потім я приберу все мастило, яке нанесу під час чищення оцим знежирювачем, і нанесу оцю суху тефлонову, сухе тефлонове мастило. Я не знаю, який вийде результат, це не рекламне відео, мені самому цікаво, чи буде помітна під час інструментальних вимірювань різниця, чи не буде помітна. Отже, подивимося і зробимо разом висновок, працює воно чи не працює. Чищу самим хардкорним способом, ніяких патчів. Хлопці, не смійтеся з мене, я віддав всі свої модні приспособи для чистки Дімініки Пілому для зйомки чергового відео. Доводиться чистити дідійським способом. Власне, коробку всередині і магазин всередині. Це моя звичайна експрес-чистка. Зовні протер, забую мастилом і... Так, ну вже. Ганчірка виходить чистою. Тепер на суху протираю подовжувач магазину. Все, чисто. Так, і лишається протерти пружину. Протираю на суху, як завжди, подавач. Він у мене завжди сухий. Так, протираю копачок подовжувача. Збираю рушницю докупи для тесту. 12 набоїв, динамометр виставлено на 0. Поїхали. Два. Два з хвостиком. Два з хвостиком. Так само. Так само. Два. Раз, два, три. Майже три. Так само. Майже три. Більше трьох. Стоять, рушниця стає важчою.
це було некоректно. Я вперся в коробку. Так. Більше трьох. І останній набій, 12-й раз, 2, 3. Ну, між 3,5 і 4 посередині. Отже, від 2 до 3,75. Розряджаємо рушницю. Ще один тест. Перевірити різницю в зусиллі руху цівки. Так, є. Тепер розмикаю цівку. І штовхаю цівку до... Ще раз. Розмикаю. І штовхаю один бік. І в другий бік. І ще раз. Ну, в мене вийшло десь половина кілограм сил. Тепер можна знежирюватися і перевіряти в порівнянні, що буде далі. Так, заливаю знежирювач в трубку магазина. Обробляю знежирювачем. Все, що можна обробити. Наношу його на так само поверхні трубки магазину, скільки тут по ньому рухається цівка. Значить, сюди тефлон теж буду наносити. Задуваю його в коробку. І задуваю його в магазин. До речі, я вам скажу, що бруду вже після чищення знежирювач видув немало так. Можна наносити тефлон. Отакий він цей тефлон. Так, ну дали на шару, тому не шкодую. Є. Висихає. Так, наношу його на затвор. Наношу так само його на подавач. І задуваю всередину труби магазину. Забув знежирити пружину. Так, наношу тефлон на трубу магазину ззовні. Наношу на тяги. Задуваю в магазин. Все, закінчую збирання рушниці. Знову беру динамометр. Ставлю на пікове значення. І погнали. Так, 2. 2. 2. 2. 2. 2. Хвостиком. Два. Два з половиною. Два з половиною. Вибачте. Перестарався. Так.
Три. Три. Ну що, можна сказати, що є невелика різниця, да? Так. Розряджаємо рушницю. Набої виходять жваво. Трошки менше. Пів кілограм сили в один бік. І приблизно 0,5 кілограма сили в інший бік зусилля. Не доходить до пів кілограм сили. Угу. Ну, десь близько. Ну, тут дуже малі значення, тому сказати важко. Ну, менше пів кілограм сили. Фу. Ну що? Не вірю своїм очам. Ну що ж, мушу сказати, що я приємно здивований результатами цього тесту, бо зусилля, як ви самі вже побачили, зусилля подачі набою в магазин дещо менше. Порівняні з тим зусиллям, яке було при традиційному способі чищення, змажування, чищення і змащення рушниці. А от, звичайно, мені не вистачило цього тестового засобу, щоб задути так від душі весь магазин і пружину. У мене фактично залишки залишились. Я добряче задув основну частину магазину, добряче задув коробку подавач, а на пружину і на подовжувач залишилося зовсім мало, але все рівно різниця досить наочна. Ще сподобалося, що коли я після чищення знежирювачем задув магазин, то досить багато бруду вилетіло з магазину в коробку, навіть після того, як я вже його почистив звичайним мастилом. Ну і висновок я для себе зробив такий, що потрібно придивитися більш прискіпливо до цього засобу. Однак вже сам факт того, що зусилля заряджання набоїв менше, навіть хай там на ці там четвертину кілограма сил, це вже досить такий серйозний привід придивитися, потестувати його більш активно, тому що, як ви розумієте, в спортивній стрільбі, в практичній стрільбі швидкість подачі набоїв з подовженого магазину має досить таке критичне значення. І ми боремося за це за рахунок там, підбору жорсткості пружини, довжини пружини, підбору там, хитрих подавачів полегшених з тими ж ведучими поясками, як ми зробили. От. Але якщо є ще додатковий хімічний засіб для догляду за зброєю, який дозволить прискорити цю подачу набоїв, ну, то тільки честь і хвала тому, що це можливо. Так що завтра в мене якраз тренування, і я сподіваюся, встигну заїхати в магазин або до представників Recoil, взяти ще баночку цього тефлону, і так добряче задути рушницю, і вже опробувати її вживу під час тренування. Ну, не її, а засіб цей тефлоновий. От. Але, ну, в принципі, цікаво, має право на життя, я ж кажу, мені сподобалося. Ще наостанок хочу зробити одну ремарку. Я вже пару років тому пробував тефлоновий засіб для змащування зброї. Не буду називати виробника. Засіб наносився пензликом і залишав такий білуватий наліт на всіх частинах рушниці. Так от, що мені не сподобалося, що цей наліт під час стрільби злітав лахміттям прямо зі всіх частин, на які він був нанесений. От. А цей же ж рекойлівський засіб, ну, він не залишив слідів, принаймні отак от, ні на поверхні рушниці, ніде слідів нема. От. Тому навіть з естетичної точки зору це приємніше. Ну, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що
переглянули відео. Дякую, що на нашому каналі. І до зустрічі в наших наступних відео. До побачення. Попрощалися зі мною? А я з вами ще ні. Замість по скриптуму. Як я і казав у відео, наступного дня в мене тренування після експериментального очищення тефлоном. Ну от я зараз, власне, на стрільбищі. Я мушу сказати, що я в даному випадку я вже приємно здивований, я навіть такий легко шокований тим ефектом, який цей засіб дає. Хоча я ще навіть вчора при статах чищення і тестування динамометром відносився до нього з легкою долею скепсису. Не думав, що я прям так от відчую руками якусь зміну результату в роботі рушниці. Але не повірите, я дійсно відчув. Рушниця працює, механізм помпи працює набагато м'якіше, набагато без ривків, набагато плавніше на всьому ході цівки. І друге, це те, що вже не обманеш, так як суб'єктивні відчуття, це те, що мені вдалося досягнути сьогодні повторюваного спліта, тобто здвоєного пострілу з помпи, у 0,28 секунди. Я такого результату ще на супернові жодного разу не досягав. Максимум, що в мене було 0,3, і після цього одразу в мене виникав затик. Тобто руки і механіка не встигали за таким темпом стрільби. В даному випадку 0,3 стало, сьогодні це норма, від 0,34 до 0,3 норма постійно повторювана, і 0,28 тричі повторився цей результат. Ну, пробуйте самі, це не рекламне відео, ну, я дійсно вражений і буду далі тестувати, напевно, придбаю собі таку баночку. Тепер вже всім па-па. Ні. Все-таки я вас обманув. Є один недолік, який я виявив. Дуже суттєвий. Набої швидко закінчуються. Па-па.